Леся Антипенко Доброго ранку. Далі будемо говорити про вибори у Європарламент і шукати там союзників для України. Уже у Європарламенті оголосили результати виборів. Євроскептики отримали більше ніж 100 мандатів. Європейська народна партія соціалісти скоротили представництво в європейському парламенті. Про це повідомив прес-центр Європарламенту після закриття усіх виборчих дільниць в країнах Євросоюзу. Нагадаю, що вибори відбулися у 28 країнах-членах ЄС з 23 по 26 травня. Вони проходили. І от ми неодноразово вже порушували це питання в нашому ефірі. І щоразу експерти нам кажуть про те, що зараз одне з найважливіших питань для України, це те, що потрібно шукати союзників для нашої України у новообраному парламенті, і я хочу розпочати з заяви глави МЗС України Павло Клімкіна, який зазначив, що переважна більшість тих, хто увійшов до нового складу Європарламенту, будуть підтримувати Україну. Ви погоджуєтеся з цією заявою? Це абсолютно так. Насправді дійсно є кілька груп, які е, налаштовані євроскептично, і які так само е, мають загалом е, не проукраїнські настрої. Але ці групи становлять е, приблизно навіть всі разом десь до третини євродепутатів, е, і відповідно е, всі інші групи налаштовані загалом так чи інакше проукраїнські. Я перепрошую, але мені здається, що я не представила вас сьогодні? У нас в гостях Костянтин Федоренко, науковий співробітник інституту євроатлантичного співробітництва. І я тому ви зараз вже почули перший коментар від Костянтина. Щодо взагалі розстановки сил. Наскільки вона? Давайте подивимось на картину загальну. Наскільки вона змінилась? Вона змінилась досить принципово в тому, що якщо в попередні рази майже завжди у Європарламенті більшість отримували дві великі партійні групи: це Європейська народна партія і соціалісти-демократи, то зараз цим групам не вистачає близько. 50 місць для того, щоб отримати більшість у Європарламенті, відповідно, їм доведеться запрошувати також ще одну групу у коаліцію для того, щоб приймати всі основні рішення, такі як призначення президента Єврокомісії, затвердження законопроектів і так далі. Що стосується євроскептиків, чи взагалі вони будуть мати силу? Досить незначну, тому що, зрештою, насправді, кількість євроскептиків, які пройшли у європарламент цього разу, насправді значно менша, ніж деякі експерти прогнозували близько місяці чи двох місяців тому. Тобто, на даний момент, в принципі, всі євроскептичні групи, які пройшли у парламент, це десь разом, можливо, 180 депутатів з 750. Я пропоную розглянути більш конкретно взагалі вибори до Європарламенту і спробувати пошукати дійсно тих представників, які будуть виступати лобіювати інтереси України, тому що це важливо насамперед. Адже наприклад Рікард Йозвяк, журналіст так у Брюсселі, він каже про те, що зараз можливо відносини між Україною та Євросоюзом вони будуть йти повільніше, тому що Європейський Союз зараз буде займатися вирішуванням внутрішніх проблем, які зараз є в Євросоюзі, це іммігранти і все таке інше. Ви як вважаєте? Я думаю, що найбільш кризові роки для Євросоюзу вже в принципі позаду, принаймні що стосується міграційної кризи. На даний момент ця проблема досить успішно вирішується. Водночас, дійсно. У Євросоюзу вистачає своїх проблем, і дійсно певна зміна фокусу уваги не в бік України відбувається просто тому, що українське питання вже багато років стоїть на на порядку денному і відповідно існує певна втома від нього. А водночас, дійсно є певні депутати, певні партії, які стабільно підтримують Україну, і в цьому сенсі. Важливо згадати, що одна з найуспішніших партій на цих виборах це німецька партія зелених і загалом партійна група зелених, які виступають якраз з позицій досить проукраїнських і досить послідовних. Вот МЗС Український він зробив заяву про те, що Україна розраховує, що новий склад Європарламенту буде протидіяти агресії Росії ще сильніше, і щодо і представлення санкцій, і все таке інше. Чи дійсно це буде так? А, Чи ні ну, щодо, щодо санкцій, насправді досить важко передбачувати, тому що. В процесі подовження санкцій бере участь не тільки Європарламент, але також і Рада міністрів ЄС, і насправді декількох країн було б достатньо, а навіть формально достатньо однієї країни, щоб ці санкції не були подовжені. На практиці просто декількох, тому що існує, існує така практика в Євросоюзі. А, але в реальності я не думаю, що щось принципово змінюється. Тобто на даний момент а, ситуація з прийняттям Росії у Європі є такою, що а, загальна думка у більшості мейнстрімних партій така, що для того, щоб санкції були зняті, Росія має почати виконувати мінські угоди. А, оскільки Росія цього не робить, то відповідно а, жодного прогресу в цьому питанні бути не може. А в Європарламенті більшість у таких зовнішньополітичних питань України, звісно, буде, але не треба забувати, що насправді, от, крім питання поводження санкцій, в принципі, то зовнішньополітичних питань, які розглядає європейський парламент, зокрема є досить мало, тому що переважно зовнішня політика це сфера, у якій національні держави. Діють самостійно, Євросоюз лише здійснює і не досить ефективно. На жаль, певні координаційні функції. Якщо розглядати вибори, які проходили у кожній окремо країні Європи, що вас чи була якась країна, яка вас здивувала? Чи були якісь результати, які були неочікуваними? Звісно, досить багато було таких результатів. Мені зокрема дуже сподобалось, що у Німеччині, як я вже сказав, дуже позитивний результат показали зелені. Це другий результат серед усіх партій, і це з величезним відривом перший результат серед молодих виборців. Тобто, там, якщо я не помиляюся, вони набрали більше ніж там чотири наступні партії разом взяті. То е, це дуже позитивно насправді, тому що це прогресивна, е, це прогресивний порядок денний для Євросоюзу, а е, це партія, яка серйозно покладається на співробітництво з експертами з технократами, і відповідно в цьому плані це добре. А в негативному плані, звісно, що, е, по-перше, це Великобританія, де партія Brexit е, очікувано з одного боку набрала досить значну більшість. Але з іншого боку, все таки хотілося сподіватися, що от партії, які виступають за те, щоб залишитись в євросоюзі, а вони всі разом матимуть більше відсоток голосів ніж ніж ті, хто виступає за вихід. Ну але на жаль, от партія Брекзіт досить міцно зайняла перше місце, і у Європарламенті, принаймні, до ну точніше, у Європарламенті до того часу, як Brexit відбудеться, вона буде однією з двох найбільших партій в принципі. А ви Ну так і... шкодуєте, так що Великобританія виходить з Євросоюзу? Ну, я думаю, що принаймні ті сили в Британії, які виступають за Брекзит, вони є також досить неконструктивними в багатьох інших питаннях, тобто це загальна антимігрантська міфологія і так далі. А щодо перспективи самої Великобританії, щодо того, наскільки добре для Євросоюзу, що вона виходить, а це питання неоднозначне, тому що очевидно, що без Великобританії Євросоюз може інтегруватися тісніше. Великобританія завжди була основним супротивником такої більш тісної інтеграції. А з позиції українських інтересів безумовно це погано, тому що Великобританія була основним одним з основних гравців в Євросоюзі, а які послідовно виступали на нашу користь. А тим більше, в принципі, після подій в Солсбері очікувати, що британські партії виступали б на боці Росії, було просто неможливо, що буде заважати Великобританії надалі підтримувати Україну. Я не кажу, що їй щось заважатиме. Я кажу, що вона це не робитиме в рамках Європейського союзу відповідно не матиме голосу в європейських інституціях. Ну очевидно, після того як Брекзит формально відбудеться, коли б це не сталося. Там розвиваються події у Великобританії. І от представник партії Брексіт він хоче увійти у групу переговорів, які зараз проводять щодо виходу Великобританії, так з Євросоюзу. До жовтня ми знаємо, що є час у Великобританії. Після цього будуть розподілені ці місця, які отримала Великобританія. Яким чином? А більша частина місць власне не буде розподілена, тобто європарламент просто зменшиться, якщо не помиляюсь, приблизно на 50 uh, парламентських місць. А ще здесь, здається 27 місць, які uh, належали виколи Великобританії, будуть розподілені серед деяких країн, які були недостатньо пропорційно представлені у Європарламенті. А uh, там здається найбільше місць отримує Франція, якщо не помиляюся, плюс 5. І там деякі країни там ще по три місця отримують, а переважно там по одному, по два. І як це саме відбувається? Це залежить від національних законодавств. Тобто тут досить важко щось передбачити ще що поки що повноцінної аналітики з цього приводу не було. Взагалі, останнім часом ми чуємо такі фрази про те, що у Європі зростають популістські такі настрої партії, які виступають за популізм. Чи побачили ви це на цих виборах? Чи за що голосують взагалі європейці? Що вони обирають в кінці кінців? Дуже насправді позитивний результат цих виборів. Це власне те, що як я сказав, зрештою популісти отримали значно менше місць, ніж очікувалося, і це при тому, що Зазвичай виборці радикальних партій вони приходять на вибори в європарламент більш активно. Цього разу, в принципі, явка була помітно вищою у багатьох країнах у сімох країнах Євросоюзу, зокрема, зростання явки в порівнянні з 2014 роком склало більше 10%. і більше прийшло поміркованих виборців, які відповідно. Не дали набрати цим євроскептичним партіям достатньо багато голосів. От такі приклади країн, де вони набрали більшість, це, зокрема, ну, точніше, не більшість, а де вони отримали перше місце. Це зокрема Польща з правом і справедливістю, це зокрема Великобританія, як я вже казав. А це Франція, де національне об'єднання, колишній національний фронт набрало лише на 1% більше від партії Мануеля Макрона, незважаючи на всі скандали пов'язані з ним всередині Франції. І це Італія, де дійсно от, мабуть, що найсильнішою є проблема цих євроскептичних партій на даний момент. Ну і ми пам'ятаємо заяви взагалі Італії а, щодо Росії, щодо того, що потрібно переглянути санкції проти Росії, і Італія одна з тих країн, яка виступає за зняття санкцій, яка виступає взагалі за перегляд відносин з Росією, і яка можемо так сказати, що Україну в принципі не підтримує. Це дійсно так, але як я вже казав, практика перегляду санкцій, вона зокрема потребує того, щоб декілька країн фактично. Хоча формально Італія могла б це зробити самостійно, але просто ну в практиці Євросоюзу так не робиться. І навіть цей антисистемний уряд, який зараз є, з партії Ліга і з партії Рух П'яти зірок, а вони не йдуть на те, щоб порушувати от таким чином. Певні неформальні норми встановлені в Євросоюзі. Тобто, очевидно, для того, щоб е, заблокувати продовження санкцій, їм потрібно було б е, певне домовленість ще з декількома країнами. Видавалося, що е, рухом в цьому напрямку є коаліція з е, партією Свободи за участі партії Свободи в Австрії, але, зрештою, як ми бачимо за результатами останнього місяця через скандал який відбувся зокрема щодо зустрічі представників партії Свободи з російським з родичкою одного з російських олігархів, і там дуже сильно впала популярність цієї партії? А там також відбудуться нові парламентські вибори восени, де скоріш за все. Ще меншою буде представництво цієї партії у національному парламенті. А загалом можна сказати, що вся ця хвиля, про яку казали у 2016 році, що Євросоюз сувається вправо, в бік правого популізму і так далі. А це насправді певне таке було емоційне і на той час навіть ледне ледь не істеричне уявлення про. А майбутнє Євросоюзу, яке зрештою не справдилось так само, як у 90-му році не справдилися всі ці райдужні мрії про те, що весь світ буде ліберально демократичним Поставимо поки три крапки в нашій розмові зараз. В нас новини після цього повернемось. Я нагадаю координати Viber 067, 67, 02, 057. Якщо у вас є запитання, можете поставити його нам. Напив на, на Радіо НВ. Повертаємось. Ми до студії. Нагадаю, в гостях у мене сьогодні Костянтин Федоренко, науковий співробітник інституту євроатлантичного співробітництва. І а, продовжуємо ми розглядати а, вибори, як проходили взагалі вибори до Європарламенту, які результати, хто може бути союзником України? Всі ці питання підіймаємо зараз. Щодо хочу, ще що повернутись до Франції а, те, що там а, перше місце посіла партія національне об'єднання з Марін Лепен, і а, це змін. Якось ставлення до України, відношення до України, підтримку Україні? Це нічого не змінить, тому що зрештою такі самі результати були показані у 2014 році на виборах в Європарламент, і тоді навіть партія Марін Лепен отримала більше голосів ніж цього року. А в ситуацію всередині країни, всередині Франції, це як потрібно розглядати? Це як зниження популярності Макрона? Безумовно, таке зниження відбувається, але на даний момент навіть з тих кандидатів, які більш-менш вважаються реальними французькими соціологами на наступні президентські вибори, зараз за опитуваннями Макрон і Лепен знову б вийшли в другий тур, і Макрон знову б переміг. Лепен намагається. Всіляко зробити свою партію більш прийнятною для поміркованих французів. Це, зокрема, відображається і в тому, що вони змінили назву, власне, от, на менш конфронтаційну, а вони відмежовуються від радикальних, від антисемітських заяв, які робилися представниками партії раніше, і всіляко намагаються якимось чином цей. Середню цю середню ланку ідеологічного французького суспільства завоювати. Я не думаю, що їм це вдасться, але подивимось. Що стосується Німеччини, там а, бл Блок, Християнсько-Демократичний Союз та Християнсько-Соціальний Союз отримав а, а, найгірший результат блоку в історії. З чим це пов'язано? З тим, що пані Меркель йде зі своєї посади, з чим взагалі? А, пані Меркель, якраз до речі, у Німеччині зараз дуже поважають зокрема, якраз через те, що вона вирішила піти, і зараз вона є одним з найпопулярніших політиків в країні знову. Причина, мабуть, в тому, що німці просто втомилися від основних партій, причому ну, соціал-демократи просто вже давно набридли з одного боку тим, що вони говорять дуже багато про соціальну рівність і так далі. Але фактично вони є ну досить мей мейнстрільною пробізнесовою партією, тобто там електорат лівоцентристський не дуже задоволений цим фактом, не дуже задоволений великою коаліцією з а, християнськими демократами. А в випадку християнських демократів, по перше, а, ну це в принципі партія старших виборців, дійсно у Німеччині. А тобто, в, в неї є певною мірою та ж проблема, яка свого часу була у комуністичної партії України. Що о, в Києві але, але к... чи буде такий же результат, а, ну, такий, такий результат би безумовно не буде, тому що зрештою це партія більш центристська, це партія більш помиркована, це партія, яка має серйозні зв'язки з бізнесом і яка має дуже великі ресурси, і, зрештою, це партія, яка досить успішно керувала Німеччиною протягом багатьох років. Але е, помітно, що багато німців просто хочуть якоїсь альтернативи. І, е, от християнські демократи дуже довгий час е, велику увагу приділяли зеленим ініціативам у своїй програмі, десь з середини нульових вони фактично перейняли всю основну програму партії зелених, крім найрадикальніших ТЕЗ, і таким чином їх маргіналізували. А зараз йде зворотній процес, тобто зелені видаються чимось більш новим, більш більш свіжим, більш чесним. І так далі. А відповідно, дуже багато виборців, які перетекли від християнських демократів саме до зелених. Тобто запит на оновлення взагалі в країні є не лише в нашій країні, як ми бачимо, так він присутній в інших європейських країнах. Це в принципі нормально для демократичних країн питання просто в якості оновлення. Тобто, зелена партія, це дійсно партія, яка, як я вже казав, пов'язана з великою кількістю експертів і а, технократичних а, діячів. А тому в цьому випадку це оновлення, яке крім всього іншого, було б досить якісним для німецької політики. У Греції а, перше місце посіла консервативна партія нова демократія, і це змусило прем'єра Алексіса Ципраса негайно голосити в країні дострокові парламентські вибори. Це несподіваний результат, це абсолютно сподіваний результат, тому що, а, зрештою, цей результат можна було передбачити ще коли а, партія Сіріза, яку очолює Ципрас, вирішила спочатку, що вони хочуть провести а, референдум Україні. Щодо того, щоб відмовитися від виплати боргів кредиторам Європі, МВ, Європейському Союзу, Європейському центробанку МВФ, а зрештою референдум цей греки проголосували на користь того, щоб відмовитися від цих боргів, Але зрештою уряд не виконав свої обіцянки перед населенням. А тому, що європейці донесли до грецького уряду, що буде з грецькою економікою випадку, а якщо, зокрема, станеться дефолт в А, і нас Україна дефолтуватиме по своїм борговим зобов'язанням, і відповідно, після цього популярність цієї партії різко впала. І вже тоді можна було передбачити, що е, нова демократія, скоріш за все, а е, за рахунок того, що Сіріза не виконала своїх е, обіцянок, е, знову прийде до влади. Що в принципі, судячи з усього, і станеться на дострокових виборах, дострокові парламентські вибори, а вон, їх потрібно було оголошувати? Без них неможливо було пройти Це... далі. Це не було принципово, тому що восени, зрештою, мали б відбутися і регулярні парламентські вибори в Греції, але це певний крок, який от показує, що політична партія почула, що вона не має більше мандату довіри на керівництво країною і вона готова піти з влади на кілька місяців раніше. А це дуже якраз відповідальний політичний крок. Я тут маю також сказати, що. А в принципі, поруч із такими от дивними рішеннями, які не відповідали їхній програмі, партія Сіріза зробила кілька дуже позитивних кроків з точки зору політичної відповідальності, і, зокрема, це, це був звісно крок у питанні з північною Македонією. Це історичний крок, насправді, який греки просто поки що не зрозуміли наскільки важливий. Цікавий а, результат всі принаймні про нього кажуть, що був в Іспанії, принаймні те, що Карлос Почдемон отримав місце у Європарламенті. Як це таке можливо? А, як це не йти? дивно. Зрештою, тому що йому створили такий певний образ а, політичного мученика після того, як а, заводили кримінальну справу проти нього. А це не дивно також і виходячи з того, що а, у Іспанії останнім часом посилилися праві, які в принципі в цій країні як традиційно, от в Середземноморських країнах так само були слабкі. Тобто зараз у Іспанії з'явилася така франк неофранкська партія Вокс, і досить багато іспанців просто вирішили прийти проголосувати за інші якісь партії, центристські чи ліві, тому що вони хотіли висловити таку. Таку опозицію фалангійській ідеології, в принципі, одні одним з проявів цього так само, як я вже сказав, і проявом певного спротиву репресій щодо почти стало якраз те, що проголосували за нього. У цей розкол в Іспанії його взагалі можна зараз якось шити, або він буде далі загострюватись. А йдеться про розкол е, між ідеологічними флангами чи між е, центральним урядом і Каталонією? Центральним урядом і Каталонія. А Я думаю, що це про це процес, який е, періодично загострюватиметься знову. Але мені здається, що от основної конституційної, основної конституційної кризи Іспанія вже змогла уникнути, і я думаю, що е, в цьому плані, ну, якого, якогось розпаду країни, умовно, не, не станеться, скоріш за все. Але я думаю, що це питання періодично знову і знову підніматиметься і будемо дивитися, як будуть регулювати еліти тоді. Тобто, Каталонія таки залишиться, ви вважаєте, в складі Іспанії? Ну, на найближчий час, очевидно, так. Так, щодо взагалі в нас ще які є результати, так, в Естонії права партія також посіла четверте місце і взагалі не отримує жодного депутатського мандата. І от євро... це про те, що повертаємось до питання, що євроскептичні партії вони програли в Нідерландах і Данії, так, і скеп-євроскептики, які раніше взагалі от Польщу можна згадати, коли Ли там прогнозували про те, що у трійку лідерів потрапиться євроскептики, але нова партія весна отримала а, третє місце, і це взагалі можна яким чином пояснити? Поляки пере, а, перенастроїлися? Поляки не перенастроїлися. Поляки проголосували за і так, в принципі, достатньо євроскептичну, але при цьому відносно помірковану правлячу партію. А партія конфедерація, як про яку ви говорили, що вона могла б дійсно війти там в трійку. Ну, по-перше, це був певний ефект свіжості її створення. А по-друге, ну, все-таки її заяви там був відкритий антисемітизм. Наприклад, тобто дуже багато виборців ну, не готові голосувати за такі проекти. Право і справедливість все-таки, так. Це консервативна партія, це помірковано євроскептична партія. Але ну принаймні, от для польської політики, це відносно щось респектабельне. Давайте поговоримо про коаліцію, яку можуть сформувати у європарламенті. А кого вони складатимуться і, взагалі, які принципи формування для того, щоб ми розуміли, як відбувається цей процес? Ну, по перше, всі європейські, ну точніше, не обов'язково всі, але переважна більшість партій, які пройшли в європейський парламент, скоро зберуться і вони почнуть формувати так звані партійні групи, у яких у кожній партійній групі має бути принаймні 25 депутатів, які представляють принаймні сім країн Європейського Союзу. Очевидно, що традиційно сформуються партійні групи Європейської народної партії, соціал-демократів, лібералів, зелених лівих консерваторів та реформаторів. Це група, в якій раніше першу скрипку грали британські консерватори. А зараз після їх е, серйозної поразки на виборах, перше місце там серед них зайняли якраз поляки, з права і справедливості. І судячи з усього, Європа, націй та Свобода це група е, Марін Лепен і Матео Сальвіні. А щодо інших, поки що невідомо, і поки що не факт, чи ще якісь ще групи будуть сформовані. Взагалі явка на цих виборах до Європарламенту вона була рекордною. Так, так. А, всі про це кажуть. З чим це пов'язано? В деяких країнах це пов'язано як в Іспанії з тим, що з'явилися якісь партії, проти яких прийшли виборці проголосувати. А загалом, я думаю, що також через те, що весь процес Брекзіту перевернув увагу багатьох європейців до Європейського союзу, а також до того, що в принципі в Євросоюзі важливо, як виявилося, залишитися, тому що все більше і більше з кожним днем говорять про катастрофічність того. Що Британія вийде з Європейського союзу для самої країни, ну і в принципі також з тим, що підростає молоде покоління, яке, в принципі, є більш єврооптимістично налаштоване. Ми зараз знову зробимо перерву. В нас новини далі. Після цього повернемось до студії, і продовжимо розмову. А півранок на радіо НВ. Повертаємося ми до студії. Нагадаю, що в гостях у мене сьогодні Костянтин Федоренко, науковий співробітник інституту євроатлантичного співробітництва. І я ще хочу проговорити таке питання як обрання президента Європарламенту. Так, а це буде коли і за якою процедурою. А це буде восени, обиратиметься більшістю представників Європейського парламенту. Чи є якісь кандидатури, які, наприклад, у вас викликають запитання на сьогодні? На даний момент досить важко говорити про більш широке поле якихось кандидатур, тобто, враховуючи, що а це не буде а, традиційні дві партії, а це буде дві партії плюс хтось, тобто ліберали або зелені, скоріш за все, ну, більш, ймовірно, що ліберали. А то, в принципі, досить важко говорити про те, які найбільш реальні кандидатури є. Тобто, можливо, цілком, що ліберали скликать захочуть зі своєю золотою акцією. І отримати, якраз, наприклад, посаду президента Європарламенту. А, бо не варто забувати, що ну от така е, посада, яка відходить як правило найбільшій партії, це е, голова Єврокомісії. А, ну і скоріш за все, тут якраз тут якраз навряд від несподіванки, якісь будуть голова Єврокомісії. Дуже ймовірно, що це буде Манфред Вебер, який е, має досить проукраїнську позицію. Що, якщо ми про це говоримо, uh -huh. а про голову Європарламенту в принципі зараз важко говорити, як і про нового високого представника з питань зовнішньої політики. Ну от власне є інформація про те, що 28 травня у Брюсселі, тобто сьогодні, так лідери глав держави урядів ЄС вони зустрінуться, щоб обговорити взагалі підсумки виборів до Європарламенту і почати процес висунення кандидатів на посади керівники в інституції ЄС. Uh -huh. І от власне вони обговорять призначення кандидатів на посади президента Єврокомісії, глави ради ЄС, високого представника ЄС закордонних справ і так. Також голову Європейського центрального банку і передбачається, що президента Єврокомісії визначаться визначається по системі так званої єдиний кандидат, яка використовувалась лише один раз раніше при виборі Жан Клод Юнкера у 2014 році. Вона передбачає, що Рада ЄС висуває кандидатуру від партії, яка отримує більше місць на виборах у Європарламент. Оця практика так званих шпіцин кандидатів вона дійсно використовувалася лише минулого разу на виборах в Європарламент. Але питання в тому, що ліберальна партійна група каже, що в принципі можливо цю практику варто переглянути, і насправді не очевидно на даний момент чи вона буде дійсно застосована. Тобто все залежить від того, якої, власне, згоди щодо схеми розподілу посад дійдуть представники основних партійних груп. Ну, очевидно, що це будуть скоріше за все, ці три групи. А так само, в принципі, важко щось сказати поки що про основу про решту посад. Ну, звісно, що на даний момент це неформальні переговори. а Формальне голосування пройде вже пізніше. Ну, от я нагадаю, що в нас найбільше голосів залі набрала європейська народна партія. Так і якщо от дійсно як і передбачається, буде по цій системі єдиний кандидат, будуть проходити проходити вибори. Як що це означає для України? Ну я вже сказав, що Манфред Веба буде скоріш за все президентом наступної європейської комісії, і це позитивний результат для України. Разом з виборами до Європарламенту проходили ще одні а, вибори. а Вони були у Литві і а, отримала і Литва, і взагалі весь світ, те, що у Литві став новий президент замість далі гріб А тепер керує країною. Гітанас Науседа, Це економіст, банкір, який взагалі якого обрали, тому що в нього немає такого політичного досвіду. А, там і він вже зробив кілька заяв про те, що, по-перше, він поїде зробить свій. Перший візит у Варшаву, і що стосується України, то він сказав, що потрібно внести кореляцію у відносинах з Москвою, але при цьому він додав, що лише за умови, якщо щось зміниться в ситуації України з Росією в відносинах, якщо знов Росія виконує свої там домовленості, так умови мінських домовленостей і таке інше. Тобто, в принципі, ми можемо говорити про. Те, що ситуація і відносини взагалі з Литвою в нас не зміняться. А, ну тут є насправді певна проблема в чому з одного боку, дійсно така риторика, вона зокрема була і у максимально проукраїнських політиків, зокрема у Ангели Меркель, яка була одним з локомотивів санкцій проти Росії. А, ну тобто щодо того, що Росія має виконати мінські годи, тоді можна щось переглядати у стосунках з нею. Але з іншого боку, варто згадати, що Даля Грібоускейта все-таки займала таку позицію, що а, в будь-якому разі Україна є основ... одним з основних стратегічних союзників а, Литви в Європі, і відповідно, а, незалежно від того, яка буде практика виконання мінських угод в Росії а Литва Україну підтримуватиме, а в цьому випадку поки що не зрозуміло, що буде далі, і яка буде практика зовнішньої політики у Литви. Ще щодо України він зазначив про те, що Україну буде підтримувати. Політика тут не зміниться, але при цьому будуть ще і великі питання до нашої країни у тому, що ми маємо проводити реформи, і ці реформи мають бути результативними. Тобто, він зазначив, що одне питання це коли ми говоримо про підтримку на міжнародному рівні, але для цього Україна потрібно щось продемонструвати що вона хоче змінюватись і прагне до європейського союзу, ну це в принципі досить зрозуміло, тому що в Європі є загальне таке уявлення, яке, на жаль, певною мірою відповідає дійсності, що Україна не виконує таких своїх умовних домашніх завдань від Європейського союзу, і відповідно недостатньо активно проводить процес внутрішніх реформ. А те, що це озвучує на даний момент один з потенційно основних союзників України в Європейському Союзі, я б сказав, що це не дуже хороший знак. Але з іншого боку, це також привід для українських політиків задуматися, що можливо, якщо вони продовжуватимуть лише імітувати реформи, як було останні кілька років. А десь після 2016-го, то е, ймовірно, вони втратять навіть таких своїх, здавалося б, вічних союзників цікава думка. Насправді а, щодо взагалі, якщо ми будемо розглядати, вже будемо е, таки підводити підсумки нашої розмови. Якщо в цілому розглядати, чи можна сьогодні говорити про те, що у євросоюзі втрачають підтримку проросійські проросійські налаштовані політичні партії? Це теж некоректно. Вони не втрачають підтримку, очевидно. Тому що, як ми бачимо, що ну, такий загальноєвроскептичний фронт, фронт, він отримав досить серйозний результат. І деякі партійні групи, зокрема як Європа Нації Свободи, вони якраз свій результат навіть збільшили в порівнянні з попередніми виборами. Але тут питання в тому, що це, як правило, це кілька країн. Тобто Європа нації Свободи. А це, якщо не помиляюся, 50 депутатів, які представляють Францію і Італію, і по-моєму дев'ять депутатів, які там представляють 4 інші країни. Так само у популістській групі, яка теж є відносно такою проросійською Європа за пряму демократію, а це рух п'яти зірок, це альтернатива для Німеччини, це партія Брекзиту. І крім них, це аж один депутат від Хорватії. Тобто от а, такі е, політичні групи, є, є ще там кілька невеличких радикальних партій, які а, пройшли в Європарламент, але залишаються позапартійними групами, тому що ніхто не хоче з ними блокуватися, бо вони є таким токсичним політичним активом. А є деякі партії серед лівих, звісно, які виступають так за Росію загальному, і це, зокрема, і німецька ділінка. Але також і інші партії, інші національні партії це сталіністські партії у Греції та значною мірою ще досі сталіністська, по суті по ідеології. Партія в Чехії. Вони а... як висхваляють Сталіна чи як яка в них... Ну, в Греції? Так а в Чехії це більше, скоріш за все, більше до ідеології. Там вони не мають такої можливості прямо це робити, хоча я не здивувався би, що якби не чеські закони, то вони б це могли робити і прямо Що означає це, що вплив Росії ще дуже великий на Європу? Ну він очевидно великий. Він завжди буде великим, тому що Росія це найбільша країна, яка принаймні частково знаходиться в Європі. Росія це дуже ресурсна країна. Росія це країна, країна, яка зацікавлена в тому, щоб просувати свою зовнішню політику, так в принципі, так чи інакше було завжди. В сучасній історії. Просто на даний момент це актуалізувалося, тому що їхнє бачення зовнішньої політики дуже сильно розбігається з таким мейнстрімним західним баченням, і тому цей вплив для європейської політики є досить деструктивним. А, звісно, що він зберігатиметься. Звісно, що він буде досить сильним. Але при цьому, як ми бачимо, що а, більшості чи принаймні чогось подібного навіть до більшість у цих сил у Європарламенті немає. Ми кажемо завжди про те, що а, яка підтримка, наприклад, Європи, а, як, як і хто підтримує Україну, і наскільки ця підтримка велика? А що Україна має зробити? Ми вже проговорили про реформи, які ми маємо продемонструвати. Але, от ви казали раніше про підтримку зелених, так що зелені підтримують цю Україну. А тут вже питання, мені здається, набагато ширше мають бути: що може зробити Україна, наприклад, для. Того, щоб зелені активно підтримували, не втратили цієї підтримки, а тут якраз у України є насправді досить хороші стартові позиції, тому що Україна якраз в останні роки робила досить багато коректних, коректних кроків в бік розвитку зеленої енергетики. Україна є однією з перших країн у Європі по темпам зростання продажів електромобілів. Тобто, насправді Україна. якби Проводила більш розумну, більш більш системну політику в цій сфері, могла б позиціонувати себе як така країна, що розвивається, але водночас у своєму розвитку вона стає на шляху sustainable зростання сталого зростання. Вона стає на шляху відновлюваної енергетики і намагається відійти від таких енергонеефективних старих практик. Але на жаль, при цьому не варто забувати, що Україна є також найменш енергоефективною країною в Європі, а, тобто за, за кількістю, а, за, за обсягом енергії, які витрачається на виробництво одиниці ВВП. І відповідно в цьому плані Україна має робити дуже серйозні кроки щодо енергоефективності всім українцям, а, власне, це всіх українців це також стосується. А, тобто і щодо практики утеплення, і щодо економії енергоресурсів і так далі. Ну і звісно, це значною мірою стосується промислових підприємств, екологічні стандарти яких а, застаріли, мабуть, вже років 30 тому. Зрозуміло, дякуємо вам за те, що ви до нас завітали. Нагадаю, в мене в гостях сьогодні був Костянтин Федоренко, науковий співробітник інституту євроатлантичного співробітництва. А далі в нас новини, година новин. Вся дуже важлива і свіжа інформація пролунає в нашому ефірі. Мене звати Леся Антипенко, Вам гарного дня.